Ранок добрий, сьогодні п'ятниця, 5 квітня. Зараз час розпочинати новий інформаційний день. Мене звати Наталія Гоман. Виставка фотографа Романа Закревського «16» відкриється сьогодні о 15-й годині у Чернігові у Library Art Center, який знаходиться в обласній бібліотеці для юнацтва. Назва виставки походить від кількості представлених світлин. Також, як сказав автор, ця цифра для нього означає повноліття у професії. В експозиції – фотографії, відзняті на плівку у 2009-2010 роках. Ця виставка стосується тільки пейзажів, якихось міських видів, якогось такого проявів життя, буденності міста, скоріше, ніж і природи також. Там пейзажі і міські пейзажі. Там фішка така, я зробив в плівковій мильниці рамочку таку квадратненьку. І вийшло так, що просто фотографії теж квадратні, хоча плівка 24×35. І було цікаво просто, як воно працює. Потім виявилося, що сама ця камера видає ще мультиекспозицію, яку неможливо контролювати, є якісь такі цікаві засвіти. Тому ти просто не напряжно, максимально не напряжно фотографію. Нажимаєш на кнопку і все. Побачити виставку можна буде до 25 квітня. Школу здоров'я для пацієнтів відкрили в поліклініці 2-ї Чернігівської міської лікарні. Учора лікарі провели там перші заняття. Перевіряли рівень цукру у крові, розказували про дієту, траволікування та симптоми гіпертонії. Як сказала заступниця головного лікаря з поліклінічної роботи міської лікарні номер 2 Інна Сорокіна, це зробили задля того, щоб пацієнти могли самі оцінити свій стан здоров'я і вчасно звернутися до лікаря. Як це було, бачила Валентина Мулько. 12-та дня – поліклініка міської лікарні номер 2 у Чернігові. Тут проходить перше заняття школи здоров'я. У холі бажаючим вимірювали рівень цукру у крові та розказували про дієту і траволікування при цукровому діабеті. Портативний глюкометр для вимірювання рівня цукру бажано мати кожному пацієнту вдома, який страждає на цукровий діабет. Тест-смужка вставляється в апарат, він включається, і потім ми робимо прокол. Одноразова система, все безпечно, нічого ніде не вмикаємо апарат і капель, переверіть, будь ласка, каплю крові. Декілька секунд і результат готовий. 4,1, наприклад, це дуже гарний результат. 4,1? Да, це прекрасний результат. У Олександри Пекур діабет першого типу. Результатом рівня цукру у крові задоволена, каже жінка. Я колю інсулін, я утром і вечором, тому я стараюсь тримати рівень сахара в нормі. Я багато і не знаю, тому це ж все треба. Це з цим жити. Хорошо, що такі устраюють такі дні, що щось нове знаєш. Лікар загальної практики сімейної медицини Оксана Кальдяєва розповідає, чому важливо слідкувати за харчуванням. Цукровий діабет, як всі інші захворювання, він помолодів. І дуже часто ми діагностуємо цукровий діабет у людей не тільки пенсійного віку, а у людей більш молодшого віку, які є працездатні, але які мають зайву вагу. Є таке поняття в медицині – метаболічний синдром. Коли ми бачимо підвищену масу тіла, можна вже поміряти талію і сказати людині, що у вас вже є високий ризик виникнення цукрового діабету або захворювань серцево-судинної системи. Медична сестра Наталія Ульянова розказує, які трави нормалізують рівень цукру у крові. Цуниця, чорничник, можна ягоди використовувати, також чорничник, траву. Кульбабка, листя, шовковиця, можна використовувати ягоди і листя, корінь лопуха. Здав аналіз 2 дні назад, сказали повищений сахар. Врач сказав, сьогодні буде лекція, там будуть розказувати, яку травку, що таке. От я прийшов узнати. Окрім цукрового діабету, лікарі розповіли пацієнтам про лікування гіпертонічної хвороби та як правильно приймати ліки. Ніколи не можна збивати давлення з високих цифр до нормального давлення в течение короткого періоду часу. Давлення часто буває, але... Делают уколы мне здесь. Снижают, а потом я вот таблеточками довожу уже. Просто ребенку взяла. Девочка у меня, дочери 32 года, инсульт 32 года случился.
очень тяжело перенесли все. У меня года 5 назад было как бы или прединсультное, или прединфарктное состояние. Вот здесь в груди очень болело. Я смотрела телевизор, а встать не могла. Как схватило меня здесь. Боже, боже, ужас. А потом, уже сейчас не помню, или скорую вызывала, или что. Но, в общем, врача потом вызывала и сказали, теперь пожизненно принимать от давления. Таке заняття в лікарні провели вперше, каже заступниця головного лікаря з поліклінічної роботи Інна Сорокіна. Дуже важливо, щоб людина звернулася по медичну допомогу, оцінила свій стан і оцінила важкість тих симптомів, які з'явилися, і як можна швидше звернулися по медичну допомогу, щоб швидка допомога привезла в лікарню. Як сказала Інна Сорокіна, такі заняття планують проводити раз у 2 місяці. Валентина Мелько, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:00. Далі в ефірі ЮА Чернігів ранкова передача з Аліною Клименко та Павлом Вечерським.